У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні, 17 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як художник Іван Труш, репресований сталінським режимом письменник Григорій Епік та чемпіон світу з боксу серед професіоналів Олександр Усик. Саме цього дня, 1805 року, у Харкові було створено перший в Східній Україні університет. 1921 року у Відні був заснований Український вільний університет, переведений згодом у Прагу. А 1987 року утворено Раду жінок України. Резонансна подія вчора сталася в Олевську. Вночі під час конфлікту кількох десятків місцевих жителів та приїжджих було застосовано вогнепальну зброю. Відтак один чоловік загинув, шестеро поранені. Розслідування інциденту і надалі триває. Попередня правова кваліфікація події – замах на вбивство та хуліганство. З'ясування усіх причин та обставин нині триває. І ще про особливі події в житті України і світу. Ситуацію на фронтовому Донбасі обговорили вчора у Києві віце-президент США Джо Байден, президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. При цьому Байден закликав протистояти російській агресії. Україна подала проти Росії позов у Міжнародний суд ООН. Сьогодні в Давосі стартує світовий економічний форум, а в Лондоні – суд щодо так званого боргу Януковича, який Росія вимагає від України. 83-річна жителька Луцька Раїса Федончук сплела для українських воїнів 525 пар теплих зимових шкарпеток. І ще про особливі події в нашому краї. Житомирський обласний краєзнавчий музей 18 січня в день селфі запрошує у гості усіх любителів селфі. Завітайте до музею, зробіть селфі на фоні чи поруч з улюбленим експонатом та опублікуйте його на сторінці у Фейсбук Житомирського обласного краєзнавчого музею. Автора найкреативнішого фото чекатиме сюрприз. На Житомирщині в період стрімкого похолодання зростає кількість пожеж, спричинених необережним поводженням з вогнем з метою обігріву, зазначають рятувальники. Особливо гостро ця проблема постає у нежитлових та покинутих приміщеннях, де час від часу знаходять притулок особи без постійного місця проживання. Тому, аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, пов'язаних із порушенням правил пожежної безпеки безхатченками та особами, які ведуть бродяжницький спосіб життя, було проведено спеціальні рейдові обстеження. Про результати рейду Андрій Денисюк. Впродовж минулого тижня рятувальники спільно з представниками Національної поліції та органів державної влади провели у більшості районах області обстеження нежилих та покинутих приміщень, де можуть бути люди, які ведуть бродяжницький спосіб життя. Особлива увага була прикута до місць, де вже неодноразово виникали пожежі, виявлялись приміщення із захаращеністю та вільним доступом безхатченків. Останні створюють псевдодомашні умови, втім про пожежну безпеку і гадки не мають, чим самим наражають на небезпеку інших. В ході рейду з особами, які ведуть бродяжницький спосіб життя, рятувальники проводили роз'яснювальну роботу та роздавали листівки попереджувального характеру з рекомендаціями щодо основних правил пожежної безпеки в зимовий пожежонебезпечний період. А що за пункти обігріву? Пункти обігріву, якщо там замерзли, наприклад, на вулиці, щоб не йти там десь подвал. Ну, буває, наприклад, я на глобус лежав, як мороз. Пункти обігріву в кожному ЖЕК. Інформація, так. Тобто можна зайти, посидіти, погрітися. Сьогодні разом з представниками житлово-комунальних господарств міста Житомира були проведені обстеження підвальних приміщень багатоповерхових будинків, закинутих будівель на території міста Житомир щодо перебування в них безхатченків. Під час обстеження було встановлено, що практично всі підвальні приміщення багатоповерхових житлових будинків зачинені на замок, аби унеможливити проникнення туди безхатченків. Також вони постійно утримуються в нормальному стані мешканцями будинку та працівниками житлово-комунальних господарств.
У зв'язку зі зміною температурних показників почастішали випадки обмороження. Рятувальники нагадали безхатченкам, в які пункти обігріву можна звернутися та де вони знаходяться. Андрій Денисюк, новини Житомирщини. Цього року у Житомирі було створено понад 10 пунктів обігріву для мешканців. Та чи вплинув цей факт на кількість безпритульних на вулицях, та чи належним чином влада опікується цією категорією соціуму? Далі точка зору житомирян. Чи належним чином влада опікується про таких людей? Ні, мабуть, не належним чином. Мені здається, що так. Недостатньо, недостатньо. Не знаю, бо я бачу тільки один пункт. Я скажу одно, що взагалі не обезпечується. Звісно, ні. Я так думаю, на них зовсім не піклується. А чи повинна влада турбуватися про таких людей? Звісно. Як чому? Ну, люди, вони є люди. Вони ж не винні, тому що вони безпритульні. Ну, я знаю, що влада повинна цим питанням займатися. Влада повинна опікуватися обездоленими. А як? Звісно, повинна піклуватися. Ото, щоб люди не замерзли. Це людина. Собаку і то забирають в хату, правда? Ну, мені здається, повинна. Це милосердя. Повинна? Чому? Як чому? То наші люди. Звичайно, що повинна піклуватися про бездомних. Тому що в кожній країні є безпритульні, про них треба піклуватися як звичайним пересічним громадянам, так і представникам влади. Це ж люди соціально не захищені, викинути за борт, так говориться, життя. І соціальні служби повинні опікуватися такими людьми. Бо якщо людина не може себе обезпечити, хтось про неї должен піклуватися. Обласне телебачення продовжує благодійну акцію на підтримку дитячого письменника і журналіста Віктора Васильчука Скоростені, який потребує операції на серці у Києві. Для цього потрібні значні кошти, але їх у нього та родини нема. Врятувати талановитого письменника, переможця багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів, і допомогти йому створити нові цікаві книги для дітей можемо ми з вами, усією громадою, підтримавши Віктора Борисовича фінансово. Номер його картки в Приватбанку 47-31-21-071-04-45-68-25. За народним календарем 17 січня вшановується пам'ять преподобного Теоктиста – Зосима Пустельника, який жив у 4 столітті. У народі Зосима вважається покровителем бджіл. Про бджіл говорить і прикмета цього дня. Якщо сніг на деревах гілки гне, літом бджоли роїтися будуть. А якщо на небі немає хмар при сильному морозі, то морозна погода буде стояти і надалі, і не скоро відступить. Це була програма «Особливе» про цікаві події та факти. Я бажаю вам лише хорошої погоди, приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре!